Наступний, будь ласка, 51-й пункт про приєднання до Європейської хартії рівності жінок і чоловіків. 51-й пункт. Чи є необхідність доповіді обговорення? Ставлю на голосування. Прошу визначатись, колеги. З рекомендаціями управління правового забезпечення голосуємо. За 72, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Дякую, колеги. 52-й пункт про викуп земельної ділянки на провулку Татарському, 2 в Шевченківському районі міста Києва для суспільних потреб. За поданням пана Кутняка, чи буде це коректно без його присутності в залі розглядати? Ставлю на голосування пропозицію колег щодо виключення цього питання з порядку денного. Прошу визначатися. За 68, проти 1, утримався 1. Рішення прийнято. Колеги, така сама пропозиція в зв'язку з відсутністю суб'єкта подання по 53-му пункту щодо виключення з порядку денного. Прошу визначатись. За 71, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Колеги, 54-й пункт нами був виключений за листом суб'єкта подання. З приводу 55-го пункту запрошую керівника департаменту пані Наталю Мельник до доповіді про затвердження звітів на 2017-2018 роки та про результати проведення моніторингу виконання плану заходів на 2016-2018 роки. Колеги, будь ласка, пані Наталю, прошу вашої доповіді. Депутати, до вашого розгляду пропонується проєкт рішення про затвердження звітів про виконання у 17-му та 18-му роках плану заходів на 2016-2018 роки з реалізації стратегії розвитку міста Києва до 2025 року та оцінки результативності її реалізації. Відповідно до нормативних документів уряду на затвердження Київської міської ради виносяться звіти та оцінки результативності. План заходів включає дві програми регіонального розвитку та містить 69 проєктів розвитку, які охоплюють 9 секторів міського господарства. Загальна оціночна вартість 69 проєктів розвитку за всіма джерелами фінансування, яка потребувалась для їх реалізації на 3 роки, становила 95,1 мільярди гривень. В тому числі за програмою економічного зростання 2 мільярди гривень, програмою підвищення комфорту життя 93 мільярди гривень. У 2017 році передбачалось до реалізації 61 проєктна ідея плановою вартістю за всіма джерелами фінансування 19,4 мільярди гривень. Фактичне фінансування становило 6,1 мільярди гривень. 31,7% від запланованих на 2017 рік. В тому числі, за рахунок бюджету міста Києва, 31,4% планового обсягу, з державного бюджету, в тому числі кошти Державного фонду регіонального розвитку, 58,3% планового обсягу, з інших джерел, це міжнародні фінансові організації, кошти промислових підприємств, 45 мільйонів гривень, 32% планових обсягів. У 2017 році повністю завершено реалізацію однієї з проєктних ідей – це будівництво другої нитки головного міського каналізаційного колектору у місті Києві. Виконано 32 в частині 2017 року, 32 проєктні ідеї, фактичне фінансування яких становило 31,4% від запланованого обсягу. Не реалізовувались 28 проєктних ідей, з них 11 через відсутність фінансування, 2 ідеї через відміну торгів, 15 з інших причин. Зокрема, проводилось усунення зауважень до експертних звітів, закупівлі були перенесені на наступний рік. В 2017 році по деяким було розроблено лише техніко-економічне обґрунтування на впровадження.
і одна проєктна ідея втратила актуальність. У 2018 році передбачалось до реалізації 60 проєктних ідей плановою вартістю 7,6 мільярди гривень. Фактичне фінансування становило 5,9 мільярдів гривень, в тому числі за рахунок бюджету міста Києва 5,7 мільярдів, це 90% планового обсягу, з державного бюджету 98,2 мільйони гривень і з інших джерел 66,6 мільйонів гривень. Дякую дуже, пані Наталю, за ґрунтовну доповідь. Якщо будуть запитання у колег, будемо... Це затвердження звітів, дуже прошу підтримати. Колеги, я прошу займати свої місця, брати участь в голосуванні. Колеги, прошу займати свої місця, брати участь в голосуванні, це важливо. Правки були? Ставимо на голосування зазначений проект рішення по суті. Прошу визначатися, колеги. За 61, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Пані Наталю, вам також дякуємо. 56 пункт порядку денного про внесення змін до порядку розроблення, затвердження та виконання міських цільових програм у місті Києві, затвердженого рішенням Київської міської ради від 29 жовтня 2009 року. Колеги, чи є необхідність доповіді і обговорення цього проекту рішення? Ніхто не наполягає? Ставлю на голосування, прошу визначатися. Голосуємо з правками профільної комісії, а також рекомендаціями управління правового забезпечення. За 67, проти 0, отрималось 0, рішення прийнято. Будь ласка, Андрій Задерейко. Ігор Опачий готується. Шановний Володимир Володимирович, шановні колеги, я б дуже просив повернутися до розгляду питання 17-го в розділі загальні. Справа в тому, що там не була зачитана правка, яка була проговорена і погоджена комісією, також суб'єктом подання, вона є досить важливою, яка просто знівелює даний проєкт рішення, просто не зможе працювати інспекція. Будь ласка, якщо можна, повернутися до розгляду. Колеги, була правка, яка була проговорювалась на комісії, але не була роздана в матеріалах справи, відповідно, проєкт рішення буде проголосований як такий, нами проголосований як такий, який цю правку не влаштовує. Суб'єкт подання каже, що без цієї правки таке рішення не буде життєздатним. Тому є пропозиція скасувати результати голосування по пункту 17, проголосувати його за основу, тоді заслухати правку і проголосувати в цілому вже з цією правкою, якщо буде на це згода депутатського корпусу. Отже, ставимо на голосування пропозицію щодо скасування результатів голосування по пункту 17 порядку денного. За 74, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Колеги, ставлю на голосування пункт 17 за основу. Голосуємо з рекомендаціями управління правового забезпечення за основу. За 77, проти 0, утрималось 0. Андрій Задарейко, прошу, для зачитання правки слово надайте. Прошу підтримати пропозицію щодо внесення змін до проєкту рішення Київської міської ради про деякі питання організації роботи управління інспекції з паркування департаменту транспортної інфраструктури виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації. І доповнити його після пункту 3.2 пунктом 4 такого змісту. Уповноважити департамент транспортної інфраструктури виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації проводити конкурс з визначення суб'єктів господарювання, які здійснюватимуть доставлення тимчасово затриманих транспортних засобів на спеціальний майданчик чи сторону та укладати договори про надання послуг транспортування транспортних засобів. У зв'язку з цим пункти 4
і 5 вважати пунктами 5 та 6. Дякую за увагу. Прошу підтримати. Колеги, ставлю на голосування правку, яку озвучив на стенограму Андрій Задерейко. Прошу визначатись. За 78, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Ставимо на голосування рішення в цілому з проголосованими правками. Прошу визначатись. За 79, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного. Ігор Опачий, перепрошую, будь ласка. Включіть мікрофон, будь ласка. Шановні друзі, прошу вас розглянути невідкладний проєкт рішення, вам наданий кожному депутату. Це проблема цих будинків-вбивць. Ви знаєте, що там дуже велика проблема, яка пов'язана з тим, що люди вмирають від небезпечного грибка. І у нас на сьогоднішній день є можливість вже поставити крапку в цьому питанні. Вже багато разів люди тут чекають під дверима нашими, щоб ми вже остаточно вирішили це питання. Прошу зараз його розглянути, поставити на голосування. Якщо потрібно, я зроблю доповідь. Якщо потрібно, ми можемо запросити людей, які зараз чекають в кулуарах, і вони пояснюють свою проблему і жахіть ці умови, в яких вони на сьогоднішній день проживають. Пане Ігоре, ми неодноразово проговорювали це питання на погоджувальних радах. Воно є роздане в депутатському корпусу. Я ставлю на голосування пропозицію Опачого щодо включення до порядку денного, потім надамо слово в разі необхідності всім бажаючим. Щодо включення цього питання до порядку денного. Прошу визначатись, колеги. За 77, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, доповідає Опачий? З місця чи з трибуни? Опачимо для доповіді, короткої, будь ласка. Шановні друзі, всім відома ця проблема, вона болюча, і у нас на сьогоднішній день є можливість вже остаточно її вирішити, передати замість цих квартир, які знаходяться небезпечні для проживання, надати дійсно людям нормальні житлові умови, тим більше на 50% більше їх площі, яка компенсує ті затрати, які вони понесуть в зв'язку з переїздом до нового житла. Тому я прошу всіх депутатів підтримати цей проєкт рішення і вирішити проблему, з якою люди вже живуть багато років і до цього часу не знали, як її вирішити. Зрозуміло. Прошу підтримати. Наполягає ще хтось на обговоренні? Наполягає? Шарій, будь ласка. Шановні колеги, хотів би заявити про можливий потенційний конфлікт інтересів і з метою запобігання можливому конфлікту інтересів брати голосування не буду участі. Зрозуміла ваша заява. Дякую вам за виконання цієї норми регламенту. Колеги, ставимо на голосування по суті цей проєкт рішення. Прошу визначатись. За 78, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Колеги, наступний розділ другий про питання власності. Перший про внесення змін до рішення Київської міської ради від 21 квітня 2015 року про затвердження положення про оренду майна територіальної громади міста Києва. Леонід Антоненко, суб'єкт подання цього проекту рішення. Колеги, якщо немає заперечень, є пропозиція виключити цей пункт з порядку денного. Ставлю на голосування таку пропозицію, прошу визначатись. Щодо виключення цього.
За 70, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Другий пункт про передачу. Я бачу Андрія Гудзя. Пан Андрій Анатолійович, я вас запрошую до трибуни. Можливо, будуть запитання у колег. Ваш розділ. Пункт другий про передачу в оренду без проведення конкурсу нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва, благодійні організації, благодійний фонд, ветеран хаб, два плюси. Чи цей проєкт рішення потребує доповіді і обговорення? Не бачу Сторожука Олександра Горовича. Олександр Горович, наполягає хтось на обговоренні? Якщо немає заперечень, ставлю на голосування по суті цей проєкт рішення. Прошу визначатись. За 59, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Рішення не прийнято, я перепрошую. Одразу в двох колег не спрацювала картка. Я дам слово Сторожуку, поки технічні служби перевіряють, чи були враховані їхні голоси. Будь ласка, Вадим Сторожук. Сторожук і Конобаз заявили. Шановні колеги, у нас це рішення пройшло через засідання комісії, підтримане. Це реальний діючий хаб і реально діюча організація. Це організація, яка опікується ветеранами, як ветеранами російсько-української війни, так само і реабілітаційними речами для людей, які рухаються на візочках. Там величезний спектр реабілітаційних речей, які варто підтримати. Прошу поставити на голосування, не реально не спрацювала технічна карта, і у Максима Петровича Канабаса. Я підтверджую, що немає в системі голосів ні пана Сторожука, ні пана Конобаса. Заява від них є, їхні два голоси суттєво вплинули б на результат голосування. Тому можемо поставити повторно це питання на голосування. Колеги, по суті голосуємо цей проєкт рішення, прошу визначатись. За 64, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Пункт 3. Про надання дозволу Київському зоологічному парку загальнодержавного значення на знесення та списання майна, яке належить до комунальної власності територіальної громади міста Києва. Чи є необхідність доповіді і обговорення цього питання? Ніхто не наполягає, ставимо на голосування, визначаємося. Голосуємо з правками профільної комісії. За 58, проти 0, утрималось 7, рішення не прийнято. Михайленко записаний з цього приводу? Не з цього. Андрій Анатолійович, якщо будете мати пропозиції щодо повернення, в кінці розділу ми заслухаємо вас цими пропозиціями. Четвертий пункт. Дякую. Про передачу в оренду нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва єдиному претенденту на право оренди. ТОВ «Медичний центр», «Добробут», «Стаціонар». Колеги, чи цей проєкт рішення потребує доповіді і обговорення? Не бачу наполягань. Ні, четвертий, будь ласка, дайте трансляцію. Четвертий пункт порядку денного. З рекомендаціями правового забезпечення, там технічні. Я оголошую, Андрій Анатолійович, я маю переживання з іншого приводу. Я так розумію, що в нас проходить комісія. А голосуємо в 59 голосів, не вистачає 2 голоси. І це може бути суттєвою проблемою. Прошу колег зайняти свої місця. Пункт 4. Немає зауважень? Ставимо на голосування по суті цей проєкт рішення. Прошу визначатися. Прохання підтримати. Голосуємо з рекомендаціями управління правового забезпечення. Правда. Визначаємось, колеги. В кінці розділу. За 58, проти 0, утрималось 7, рішення не прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка. Е,
Андрій Анатолійович, будь ласка, є пропозиція у вас? Да, прохання повернутися до пункту 3 цього розділу щодо зоологічного парку. Колеги, питання, що стосується зоологічного парку, є пропозиція... Технічне питання взагалі. Суб'єкта подання, це технічне питання, повернутися до розгляду пункту 3 другого розділу. Ставлю на голосування пропозицію суб'єкта подання. Визначаємось. За 64, проти 0, утрималось 7, рішення прийнято. Ставимо на голосування його по суті, якщо ніхто не наполягає на доповіді повторній. Голосуємо з правками комісії профільної. За 64, проти 0, утрималось 7, рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. Колеги, наступний п'ятий пункт про безоплатну передачу майна комунальної власності територіальної громади міста Києва до комунальної власності територіальної громади міста Бердичів Житомирської області. Є необхідність доповіді і обговорення? Ніхто не наполягає, ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 72, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Дякую, колеги. Шостий пункт про внесення змін до таблиці 1, додатка 4 до рішення Київської міської ради від 2 грудня 2010 року про питання комунальної власності територіальної громади міста Києва. Колеги, чи цей проект рішення потребує доповіді і обговорення? Ставлю на голосування, прошу визначатись. Голосуємо з рекомендаціями правління правового забезпечення. За 67, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Я вам дякую, колеги. Пункт 7 порядку денного про організацію реконструкції внутрішнього будинку на вулиці Хрещатих, 36, літер Б та реконструкції гаражу на 6 відділень на вулиці Хрещатих, 36, літер Г з надбудовою та прибудовою в Шевченківському районі міста Києва для розміщення адміністративних будівель. Це наша будівля. Є необхідність доповіді обговорення? Кузик, з цього приводу? Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись. Голосуємо з рекомендаціями управління правового забезпечення. За 64, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Працюємо далі, колеги, пункт 8 та пункт 9 в нас проголосовані вже були в першій частині нашого засідання як невідкладні. Десятий пункт про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Києва 4 гуртожитків, включених до статутних капіталів товариств. В другому читанні пан Харчук і пан Антоненко, суб'єкти подання. Ніхто не має заперечень з приводу голосування? На жаль, пане Володимире, з усією повагою до вас, правки до другого читання не приймаються, згідно закону і регламенту. Маємо рекомендації управління правового забезпечення. Колеги, ставлю на голосування пункт 10. По суті, колеги, прошу брати участь в голосуванні. По суті, голосуємо з правками, з рекомендаціями управління правового забезпечення. За 47, проти 0, утрималось 13, рішення не прийнято. Одинадцятий пункт про передачу у безоплатне користування основних засобів комунальної власності територіальної громади міста Києва. Колеги, чи цей проект рішення потребує доповіді і обговорення? Ніхто не наполягає, ставлю на голосування, прошу визначатись. Голосуємо з рекомендаціями управління правового забезпечення і правками профільної комісії.
За 62, проти 0 отримались 0, рішення прийнято. Колеги, переходимо до розділу 3-го про питання містобудування та землекористування. Запрошую до доповіді з якого приводу? Нагадайте ще раз. Назаренко, дайте, будь ласка, слово. Шановні товариство, ми якраз розглядали питання щодо прийняття до комунальної власності гуртожитків міста Києва. Це гуртожитки ПАД «Київміськбуд-2». Я хотів внести правку щодо доповнення цього списку гуртожитком по Польовій 19-8, там де в четвер були спроби рейдерського силового виселення людей. Власне, вносив пропозицію, зараз є представники мешканців, це 100 чоловік, це більше 30 родин. Просив би вашої згоди надати право виступу, тим паче щодо питання, яке ми вже голосували і обговорювали фактично, тобто щодо проблематики цих гуртожитків, там де забудовник хоче виселити людей. Нагадую, Канівеченко... Пане Володимире, я поставлю на голосування вашу пропозицію, але я би просив вас прислухатись до моєї поради. Ми можемо говорити скільки завгодно, але цим ми людям не допоможемо. Я пропоную вам, так як до другого читання дослухайте пропозицію, вона раціональна і вона така, яка може допомогти людям. Так як до другого читання ми не можемо вносити правок, бо це нам не дозволяє процедура, і в випадку, якщо ми внесемо і проголосуємо це рішення, воно все одно не буде виконане, я вам пропоную зараз, як казав пан Гусовський, не голосними словами, а тихою роботою любити Україну і допомагати людям. Готувати проект рішення, і я поставлю на голосування, якщо ви будете наполягати, але я би хотів поставити на голосування тут проект рішення за вашим поданням і дати тоді можливість людям виступити в підтримку їхнього проекту рішення, а не просто ми поговорили і це закінчилось нічим. Київська міська рада має бути ефективною, не просто поговорили. Після моєї пропозиції ви наполягаєте на тому, щоб надати людям слово? Колеги, я поставлю на голосування на розсуд міської ради. Прошу визначати щодо надання слова, пропозиція Назаренка. За 48, проти 0, отримався 1, рішення прийнято. Пане Назаренко, прошу забезпечити присутність в залі людей для виступу. Пана Міщенка і пана Оленича прошу готуватись до доповіді по їхньому розділу. Пане Назаренко, одна людина, будь ласка. Олександр Горович, не будемо витрачати час, не готовий пан Назаренко, наполягаючи на своїх виступах. Чи готова вже? Є представник, будь ласка. Я прошу вас представитись і по можливості вкластись в регламент для виступу 3 хвилини. Прошу по можливості вкластись 3 хвилини. Доброго дня, шановні депутати. Мене звуть Канівченко Ярослава Анатоліївна, мешканка гуртожитку по вулиці Польовій 19/8. Ми, мешканці гуртожитку по Польовій 19/8, просимо допомогти припинити геноцид «Київміськбуд-2» по відношенню до нас та наших дітей. «Київміськбуд-2» намагається виселити нас та наших дітей та переселити нас в інший гуртожиток абсолютно незаконно. Предісторія. Даний гуртожиток був побудований в 53-му році за загальнодержавні кошти. В законі 500 про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків, даний гуртожиток підпадає під мораторій, але в судах це ніхто не чує.
Кімнати в цьому гуртожитку ще в 1987-1990-х роках нам надавала держава як будівельникам, але в 1996 році цей гуртожиток з дозволу КМДА відійшов до статутного фонду «Київміськбуд-2». В процесі корпоратизації державних підприємств частина мешканців являється акціонерами даного товариства. Держава для поліпшення житлових прав умов громадян прийняла закон 500, то ще називала, відповідно до якого мешканці гуртожитків, включених до статутних капіталів товариств, які законно в них проживають, отримують право приватизувати свої кімнати. Але так як «Київміськбуд-2» приватизував раніше гуртожиток, люди втратили право скористатися приватизацією даних кімнат. Згідно 500-го закону про забезпечення реалізації житлових прав мешканців, гуртожитку в «Київміськбуд-2» повинен на період ремонту надати нам тимчасове житло, яке відповідає санітарним вимогам. До чого це я говорю? Це до того, що «Київміськбуд-2» примусово виселяє мешканців з гуртожитку під приводом якоби аварійності будинку, і вони говорять, що будинок аварійний на 81%. Але зніс будинку становить всього 34%. За нашою експертизою. «Київміськбуд-2» виселяє людей в інший гуртожиток, тому що хоче зробити якоби експертизу, якоби реконструкцію даного гуртожитку. Але під реконструкцію вони підрозумівають не ремонт гуртожитку, а знесення гуртожитку під забудову нової багатоповерхівки, яку по договору буде проводити комунальне підприємство «Житлоінвестбуд УКБ» на чолі з НЕПОПом В'ячеславом. Поки 32 сім'ї відстоюють свої права законним шляхом у судовому порядку, «Київміськбуд-2» виживає нас і наших, з наших помешканців силовими методами та психологічним тиском, залишивши нас без світлу, газу, опалення та гарячої води. Наразі, ще раз повторюсь, тривають судові процеси, але ми вже 141 день без світла, газу і тепла. Звертаючись скрізь за підтримкою до Солом'янської РДА, попереднього голови РДА, до нинішнього виконуючого обов'язків РДА Білковського, до голови КМДА, всі нам дають відписки, що «Київміськбуд-2» є власниками і може робити з гуртожитком все, що їм заманеться. Але хочу зазначити, що даний гуртожиток стоїть на орендованій землі міста, тобто ви, як місто, КМДА чи Київська міська рада може розірвати даний договір оренди з «Київміськбуд-2», тим самим якби стати на сторону постраждалих нас, жителів. Дякуємо вам за виступ. Ну, це ще не все. Колеги, будь ласка, озвучте прохання. Наше прохання – це вплинути на припинення злочинних дій ПРАТ-Трест «Київміськбуд-2» в особі посадової особи генерального директора МАЗЕП «Ніни» та охоронної фірми «Титан-2018» в особі Линника Петра. Тому що 7 листопада на мешканців гуртожитку по вулиці Польовій, можливо, хтось бачив в новинах, напало 50 тітушок, якоби виселить одну мешканку. Але в неї зараз знаходиться справа в апеляції. Якби не народний депутат Назаренко та депутат Верховної Ради Грищук, нас би там просто повбивали. Так, шановні. Нас би реально просто повбивали. Забігли тітушки з бітами, з гвоздями, забігли з холодним оружієм, били жінок, в деяких переломи. Є експертна оцінка, чи як вона там називається. Це все є зафіксовано. Вдалося вловити 12 тітушок, але Солом'янська поліція їх відпустила, не бачивши нічого кримінального. Зрозумілий ваш виступ. Дякуємо вам дуже. Ну, а я прохання не сказала. Ну, що ж ви ти сказала? Будь ласка, Сергій Госовський далі продовжить. Шановний пане головуючий, я просив би вас надати протокольне доручення департаменту комунальної власності КМДА, щоб розробили відповідний проект рішення, то щоб не було проголосовано в другому читанні про включення 4 гуртожитків до статутних капіталів товариств, от щоб про безоплатне прийняття до комунальної власності підготували відповідний проект рішення і щоб ми його підтримали. Дякую.
Так, дякую, пане Гусовський. Дійсно, ми голосували проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Києва 4 гуртожитків. Цей проект рішення не набрав необхідної кількості голосів. Це призводить до того, що питання тих людей, які там проживають, є невирішеним. Я прошу секретаріат підготувати протокольне доручення департаменту, підготувати відповідний проект рішення. Я це доручення підпишу і будемо працювати над тим, щоб воно було включене до порядку денного пленарного засідання Київської міської ради. Дякую, колеги. Будь ласка, Олександр Григорович, ваша доповідь по третьому розділу, підрозділ 3.1. Отже, добрий день, шановні колеги, дякую, Володимир Володимирович. До вашої уваги розділ 3.1, і це приватизація земельних ділянок. І першим пунктом це приватизація земельної ділянки громадянкою Ліонець Надією Анатоліївною. Справа П-10001. Можна розділом, Володимир Володимирович? Тільки розділом передбачено регламентом. Дякую. І в мене немає зауважень до вашої доповіді. Доповідь, коли ви називаєте прізвище та номер кадастрової справи, нам достатні. Я, колег, прошу бути уважними. Ті пункти цього підрозділу, до яких будуть зауваження, будуть розглядатись окремо. По всіх інших буде голосування одне для всіх пунктів даного підрозділу. Дякую. Наступний розділ громадяни, така сама доповідь, вірніше, в такому саме форматі. Будь ласка. Добре. Колеги, другий пункт. Сидоренко Анатолієм Георгійовичем, справа П-94-66. Третій пункт. Сидоренком Павло Григоровичем, П-99-25. Четвертий пункт. Громадянам Тарасевич Алі Олександрівні та Ревуцькому Володимиру Петровичу, П-98-40. П'ятий пункт. Це Зайцевій Наталії Георгійовні, справа П-98-62. Шостий пункт. Це Лянтович Тамарі Владиславівні, Лянтович Олександру Владиславовичу. Фароновій Наталії Георгіївні, Фаронову Павлу Михайловичу, Фаронові Антону Павловичу. Та Хомич Олені Павлівні, справа П-98-50. Сьомий пункт. Ляшенко Ларисі Єрмолаєвні та Костовській Людмілі Єрмолаєвні, справа П-98-13. Восьмий пункт. Бішун Світлані Володимирівні, справа П-98-46. Дев'ятий пункт. Паніці Стані Вікторівні, справа П-97-03. Десятий пункт. Майстренко Стані Якіна та Майстренко Юлії Олегівні, справа П-98-39. Одинадцятий пункт. Моровіцький Анастасії Сергійовні, справа П-95-11. Дванадцятий пункт. Лінчевський Олександр Володимирович, справа А-26. Лінчевський Олександр Вадимович, справа А-26-807. Тринадцятий пункт. Цегляником Олександром Івановичем, справа П-99-11. 14 пункт. Дородько Василю Івановичу, справа П-98-79. 15 пункт. Тетяносі Дмитру Леонідовичу, справа П-98-37. 16 пункт. Карасю Володимиру Анатолійовичу, справа П-95-90. 17 пункт. Добиш Наталію Олександрівну, справа П-98-47. 18 пункт. Лихацькому Ігорю Анатолійовичу, справа П-98-63. 19 пункт. Волушині Наталії Миколаївні та Позію Георгію Олександровичу, справа П-98-880. Є пропозиція проголосувати окремо. 20 пункт. Горовенко Тетяна Олександрівна, справа П-98-21 з рекомендаціями комісії. 21 пункт. Андрій Ларисі Миколаївні, справа П-98-88 з рекомендаціями комісії. 22 пункт. Бондаренко Людмила Платонівна, справа П-99-61. І 23 пункт. Бондаренко Олександр Анатолійович, Дзюба Євгенія Анатоліївні, справа П-98-75. Прошу проголосувати, окрім 19 пункту. Колеги, до 19 пункту я почув, що є зауваження. Чи є зауваження ще до будь-якого з пунктів зазначеного підрозділу будь-кого з колег? Я таких зауважень, колеги, не бачу. Ставлю на голосування з правками профільної комісії, рекомендаціями управління правового забезпечення всі пункти згаданого підрозділу, окрім 19-го. Прошу визначатися, колеги. За 70, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. 19-й пункт, окрема доповідь, прошу. Міщенко, мікрофон, будь ласка. Алло, проходжу.
опрацювання в постійну комісію Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування, оскільки вона придбала в зв'язку з переходом до неї право власності на частину житлового будинку. Пане Міщенко, перепрошую, попрошу вас ще раз озвучити цю правку, оскільки не працював мікрофон у вас частиною, і може бути в нас проблема зі стенограмою. Будь ласка, ще раз повністю правку на стенограму після того, коли включиться, а він не виключений, будь ласка. Враховуючи заяву громадянина «Ми за ріст», пропонується направити вказаний проект рішення на доопрацювання в постійну комісію Київської міської ради з питань містобудування, зрозуміла архітектури пропозиція та землекористування. Зрозуміла пропозиція. Зняти з порядку денного та відправити на доопрацювання в комісію. Ставлю на голосування таку пропозицію. Зняти і відправити в комісію на доопрацювання. За 72, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Олександр Григорович, підрозділ 3.2, доповідь в такому самому форматі. Повністю весь розділ, колег прошу бути уважними, будуть зауваження, будемо розглядати окремо. Будь ласка. Дякую, Володимир Володимирович. Отже, шановні колеги, до вашого розділ 3.2. Це передача громадянина Кур'янова Миколі Вікторовичу, справа А23666. Також Юрх Людмилі Анатолійовичу. Друге питання. Юрх Людмилі Анатоліївні, П9835. Третє. Сокурта Мілі Володимирівні, справа А23484. Четвертий пункт. Дибі Лесі Олександрівні, справа А23839. П'ятий пункт. Фіголі Ларисі Сергіївні, справа 4703, з рекомендаціями управління правового забезпечення. Шостий пункт. Новікову Андрію Михайловичу, справа А23802, з рекомендацією управління правового забезпечення. Сьомий пункт. До роботи Лизавети Анатоліївні, справа А23825, з рекомендаціями управління правового забезпечення. Восьмий пункт. Василяку Олександру Володимировичу, справа А25502-508, з рекомендаціями управління правового забезпечення. Дев'ятий пункт. Викличу Олександру Олексійовичу, А25754, з рекомендаціями управління правового забезпечення. Десятий пункт. Агронович Ірині Сімінівні, справа А22018. Одинадцятий пункт. Данилка Людмилі Михайлівні, справа А23561. Дванадцятий пункт. Громадянці Главацькій Інні Івановні, справа А26593, повторно. Тринадцятий пункт. Лебі Світлані Борисівні, справа А12436, повторно. 14 пункт. Попку Сергію Миколаївичу, справа А12439, повторно. 15 пункт. Костюченко Любові Федорівні, з рекомендаціями управління правового забезпечення, справа А22543. 16 пункт. Фомічеву Сергію Миколаївичу, А25316. 17 пункт. Романенко Марії Богданівни, А24594. 18 пункт. Куштиренко Антону Вікторовичу, справа А24062. 19 пункт. Марченко Богдану Володимировичу, справа А24061. 20 пункт. Бондарчуку Олегу Володимировичу, справа П9959. 21 пункт. Христенко Олені Віталіївні, справа П9960. 22 пункт. Ковтуну Олександру Олександровичу, справа А24595. 23 пункт. Воловик Наталії Іванівні, справа А26292, з рекомендаціями комісії. 24 пункт. Зелені Євгенія Олександрівна, справа А26293, з рекомендаціями комісії. 25 пункт. Войтович Ганні Вікторівні, справа А26294, з рекомендаціями комісії. 26 пункт. Головацькому Дмитру Ярославовичу, справа П10100. 27 пункт. Карецькому Ігорю Олександровичу, справа А24560. 28 пункт. Чуку Ліниду Васильовичу, справа А24652. 29 пункт. Кальку Олексію Миколаївичу, справа А26545. 30 пункт. Чупринку Ігорю Володимировичу, справа А24110, з рекомендаціями управління про забезпечення. 31 пункт. Тарасенко Вірі Васильівні, справа А24019, з рекомендаціями управління про забезпечення. 32 пункт. Литвиненко Олександр Ігоровичу, справа А24110. Даруйте, перебіг вас на секундочку. Не потрібно зачитувати рекомендації правового управління. Навіть те, що вони є, ми про них знаємо. Ми поставимо весь розділ з рекомендаціями правового управління. Дякую. 33 пункт. Суку Володимиру Петровичу, А24297. 34 Боєву Олександру Васильовичу, А25606. 35 Кірпічу Михайлу Ігоровичу, справа А24220.
39 пункт, Дегтяр Любові Вікторівни, справа А-2-484, 37 Озерному Андрію Сергійовичу, А-2-804, 38 Потешні Олені Вячеславовні, справа А-2-661, 39 Адамчуку Богдану Івановичу, справа А-2-204, 40 Гаркаві Галіні Івановні, справа А-24-394, 41-й Деркачні Інні Михайлівні, справа А-22-235, 42-й Гінченко Інні Михайлівні, справа А-24-554, 43-й Поберезніченко Наталі Павлівні, А-22-362, 44-й Маланчуку Богдану Івановичу, А-25-884, 45-й Бондарчуку Володимиру Сергійовичу, справа А-26-704, 46-й Плахову Антону Івановичу, справа А-23-780, 48-й Золотарьовій Мікаелі Манділєєвні, справа А-24-620, 49-й Лахно Анатолію Володимировичу, справа А-24-957, 50-й Чворді Віктору Івановичу, справа А-24-303, 51-й громадянці Грамницькій Тамарі Васильівні, справа А-26-152, 52-й Павлюку Петру Петровичу, А-23-241, 53-й Канзерській Надії Федорівні, А-22-993, 54-й громадянці Підриченка Ані Олександрівні, справа А-24-452, 55-й громадянці Поліс Тамарі Григорівні, справа А-24-084, 56-й Іванову Сергію Івановичу, справа А-24-243, 57-й Чубарову Сергію Васильовичу, справа А-26-388, 58-й Марченко Марії Іванівни, справа А-23-307, з рекомендаціями комісії, 59-й Слівінський Володимир Володимирович, справа А-22, Слівінський Володимир Вікторович, справа А-22-865, і 60-й переданці Борзді Раїсі Володимирі, справа А-26-445. Дякую, Олександр Горович. Є зауваження у наших колег. Розпочне їх озвучувати Юрій Вахіль. Готується Михайло Буділов. Шановний Володимир, дякую. Шановні колеги, я прошу виключити наступні пункти. Я зачитую так, що... Я буду відмічати так. 7, 8, 13, 14, 15, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 29, 38, 43, 47, 53 і 55. 43 який? 43, 47, 53, 55. Так, чи будуть ще, колеги, зауваження? Михайло Буділов, прошу. Шановне товариство, прошу, будь ласка, виключити пункт 12, пункт 16, пункт... Трішки повільніше. Пункт 12. 12, 16, 17, 22, 27, 28, 44 та 59, розглядати їх окремо. Дякую. 27... 28, 44 та 59. Дякую. Колеги, прошу бути уважними, чи я нічого не пропустив, особливо пана Вахіля та пана Михайла. Прошу звернути увагу. Отже, голосуємо підрозділ 3.2 за виключенням пунктів 7, 8, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 43, 47, 38, 53, 55 та 59. Всіх? 43 і 44 ще. Всіх враховані зауваження, колеги? Отже, голосуємо зазначений підрозділ в цілому за виключенням пунктів, які я озвучив на стенограму. Голосуємо з рекомендаціями Управління правового забезпечення
та правками профільної комісії. Колеги, прошу зайняти свої місця, брати участь в голосуванні. Визначаємося, колеги. За 72, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Олександр Горович, прошу вашої доповіді по тих пунктах, які були виключені колегами. Розпочинаємо з пункту 7, будь ласка. Сьомий пункт, передача ремесла до робот Єлизавети Анатоліївни, приватну власність земельної ділянки для будівництва соціального будинку, спеціальної будівлі споруд, на вулиці Лісній, 28, Оболонський район міста Києва, справа А, 23-825. Вільна ділянка, можливість земельної ділянки, який перебуває у власності до роботи Анатолія Івановича. Ставлю на голосування зазначений проєкт рішення. Прошу визначатися. З рекомендацією управління правового забезпечення. Голосуємо з рекомендаціями управління правового забезпечення. За 52, проти 0, утрималось 4. Рішення не прийнято. Восьмий пункт. Громадянин Василяку Олександру Володимировичу. Справа А, 22-508. На ділянці розташований сарай. Ділянка є частиною сусіднього домового володіння. Прошу підтримати з рекомендаціями управління правового забезпечення. Ставлю на голосування цю пропозицію. Прошу визначатися. За 54, проти 0, утрималось 3, рішення прийнято. Рішення не прийнято. Доповідь по наступному питанню, будь ласка. 12 пункт. Громадянці Головацькій Інні Іванівні. Справа А, 26-593. Повторно. На землянці ділянці розташована спеціальна будівля. Площа 42 квадратних метрів. Перебуває власності заявниці. Ставлю на голосування цю пропозицію. Визначаємось. За 52, проти 0, утрималось 7, рішення. А хто знімав цей проєкт рішення? Буділов. Буділов чи Вакель? 12. Цей проєкт рішення 12, хто знімав? Буділов. Вакель. Буділов. Чи Буділов? Буділов. Пане Михайло, можете озвучити зауваження, які є до цього проєкту рішення? Зрозуміло, колеги, я пропоную поговорити і зняти ці зауваження в режимі робочому. Якщо буде пропозиція від суб'єкта подання, поставимо це питання на голосування повторно. Будь ласка, 13-й пункт. 13-й. Передача земельниці Лебідь Світлані Борисівні, вулиця Лівадна, 9Д, справа А, 12-436. Повторно, на ділянці житлового будинку, загальна площа 44,2 квадратних метрів. Перебуває власність заявниці. Колеги, також прошу звернути увагу, що ми розглядаємо ці питання вже з поміткою повторно. В випадку, якщо вони не набирають голосів, вони вважаються такими, які були відхилені. Задарейко, з цього приводу? Будь ласка, Андрій Задарейко. Шановні колеги, це мій виборчий округ. Я нагадаю, що мікрорайон Бортничий був приєднаний більше 30 років тому, і у людей було тоді наділено земельних ділянок по 40-50 соток. Це були городи. Зараз люди дооформлюють на своїх дітей там і так далі. Тобто це в їхньому володінні. Але так як змінилося законодавство, що лише по 10 соток, люди користувалися цими городами і зараз оформлюють ці земельні ділянки. Я просив би підтримати даний проєкт. Зрозуміла позиція. Ставимо на голосування. Пункт 13. Прошу визначатися. За 61, проти 4, утрималось 3, рішення прийнято. 14-й пункт, будь ласка. 14-й пункт, громадянин Попко Сергій Миколаївич, вулиця 9-9З, справа А, 12-439, повторно, на ділянці житлового будинку, загальна площа 43,6 квадратних метрів, перебуває власність заявника, витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Задарейко з цього приводу? Аналогічна ситуація. Ставимо на голосування, прошу визначати. 15. За 57, проти 4, отрималось 3, рішення не прийнято. 15 пункт. Громадянці Костюченко, Любові Федорівні, вулиця Свіякоса, 107А, справа А, 22543. Ділянці добудова справа споруда, майнові документи надані. Ділянка Бляко, Зарвін, Горобченко, Ліна і Лічем. Ставимо на голосування, визначаємося. Слідуючий. Голосуємо з рекомендаціями управління правового забезпечення. За 65, проти 0 утримався 1. Рішення прийнято. Наступний, будь ласка. 16 пункт. Фомічову Сергію Миколаївичу. Справа А, 25-316. Ставимо на голосування. Прошу визначатись, колег. 17. За 51, проти 1, утрималось 8, рішення не прийнято. Наступний, будь ласка. 17 пункт, Романенко Марії Богданіни, справа А, 24-594. Ставимо на голосування, прошу визначатись. За 52, проти 0, утрималось 9, рішення не прийнято. Наступне, будь ласка. 18 пункт, Куштаренко Антону Вікторовичу, справа А, 24-062. Учасник ветерана війни, учасник бойових дій, довідка про участь в АТО. Ставлю на голосування, прошу визначатись, колеги. За 59, проти 0, утрималось 0, рішення не прийнято. 19 пункт, Марченко Богдана Володимировича, справа А, 24061, ветеран війни, довідка про участь в АТО. Виведіть, будь ласка, графічні матеріали на екран. Ставлю на голосування, прошу визначатись. За 53, проти 0, утрималось 2, рішення не прийнято. Наступне, будь ласка. 20 пункт, громадянин Бондарчуку Олег Володимирович, справа П, 99-59. Бондарчук, житловий будинок, загальна площа 627,3 квадратних метрів. Ставимо на голосування, прошу визначатись. За 70, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Наступне, будь ласка. 21 пункт, громадянці Христенко Олени Віталіївні, П 99-60, на ділянці індивідуальний житловий будинок, теж на типу загальною площею 182 квадратних метрів. Ставлю на голосування, визначаємось. За 65, проти 0, утрималось 2, рішення прийнято. Наступне, будь ласка. 22 пункт, Ковтуну Олександру Олександровичу, справа 24-595. Ставлю на голосування, визначаємось. За 54, проти 0, утрималось 4, рішення не прийнято. Наступний, 23 пункт, громадянці Воловик Наталії Іванівні, справа А, 26-292, рекомендація комісії підтримати проект рішення, вилучити з виду використання земельної ділянки слова будівництва її. Ставимо на голосування, визначаємось. З рекомендацією комісії. З правками
профільної комісії ставимо на голосування. За 55, проти 0, утрималось 2, рішення не прийнято. Наступне, будь ласка. 24 пункт, Зелені Євгенія Олександровна, справа 26-203. З рекомендаціями комісії, а саме виключити слово будівництво її. Ставимо на голосування, прошу визначатись. З правками комісії голосуємо. За 57, проти 0, утрималось 3, рішення не прийнято. Наступний, будь ласка. 25 пункт, Войтович Ганні Вікторівни, справа А26-203.